Літня пора не тільки час для відпочинку, а й змога дізнатися щось нове та взяти участь у масштабному конкурсі юного піцайолу, який влаштував голова правління Іршавської райспоживспілки Сергій Лупак. Близько сотні учнів зі шкіл громади провели цей тематичний день на базі відпочинкового комплексу «Тиса». Піца на даний час є дуже таким любимим смаколиком, як для молоді. І ми вирішили зробити для них такий конкурс піцеоло, для того, щоб вони ознайомилися, як це блюдо робиться, щоб їм спеціаліст показав, щоб вони і вдома могли, домашніх, як кажуть, щоб могли порадувати. Учнів поділили на три команди – білі, чорні та червоні. У кожній по двоє охочих спробувати власні сили у випічці. І так 5 раундів. Перед стартом професійний піцайоло провів майстер-клас. Тільки після інструктажу конкурсанти приступили до приготування. Інгредієнти – однакові, способи їхніх комбінацій залежать від фантазії учасників. Колбаса, бекон, помідор. Ну, коротше, різні види колбаса, гриб, кукурудза, помідор. Сімейна. Тут є помідор, кукурудза, сир, колбаса і гриби. І сос. Розчинити. Це кісто. Піца повинна не тільки гарно виглядати, а й добре смакувати, а це можна перевірити тільки після випікання. Зараз будемо кушати. Оцінювало піцу найоб'єктивніше журі. Присутні дітлахи біля тієї, що сподобалось, залишали паперові смужки. Окрім піци, частували присутніх і місцевою випічкою споживспілки. Ті, хто скуштував гостинці та оцінив піцу, прогулювали з територією комплексу або ж малювали. Діткам було дуже цікаво сьогодні. Думаю, що кожен з дітей взяв для себе, як правильно навчатися пекти піцу в домашніх умовах і взагалі. Вони вдома десь розкажуть батькам, де вони були, що вони робили під час цього табору. Як ви кажете, не тільки були на альтанках або на качелях, а вони там випікали піцу, їм було цікаво, тому що сьогодні ми тільки не випікали піцу, а ще й малюнок малювали на асфальті. Конкурсну піцу куштували і запрошені організаторами гості. Вони ж і долучилися до вручення призів та тематичних відзнак. Він сам професіонал цієї справи, очолює всю кооперацію по Шевченському району і ніколи не відказує у допомозі. Ви сьогодні в тому самі переконалися. Я, мені діти, радий, що ви сьогодні з душою до того підійшли, що ви постаралися, ви показали майстерність. Тримайте. Хочемо цей конкурс зробити традиційним, вже змінювати не лише блюда, приготування піци, а робити якісь інші страви. Після нагородження та частування залишилось тільки зробити спільне фото на згадку про перший масштабний гастрономічний конкурс, який у майбутньому стане традиційним